Наручники у власних палатах. Півсотні пацієнтів Ковальського хоспісу не можуть тижнями вийти на вулицю, бо ліфт не працює. У закладі більшість важкохворих, візочників, аби дати людям подихати свіжим повітрям, медперсонал носить їх на руках. На ремонт ліфта потрібно більше мільйона гривень, але грошей немає і їх поки не шукатимуть, кажуть в обласній раді. Є нагальніші проблеми. Тож, як довго люди будуть ізольовані від світу – невідомо. Репортаж Катерини Курбанової. Заручниками у власних палатах стали півсотні пацієнтів Ковальського хоспісу. Єдиний ліфт тут не працює. У пана Володимира важка травма хребта. На роботі чоловік впав з висоти і вже 14 років прикутий до ліжка. Доглядають тут добре, каже чоловік, та от на вулицю дуже хочеться. Було б добре, якби на двір виїжджати, на свіже повітря, та й взагалі до людей виїхати. А то це треба два мужика здорових, щоб мене знести туди і назад потім. У цьому хоспісі майже усі пацієнти важкохворі. Та опіки і професійного догляду, кажуть, їм не бракує. А внучка молодовий, а я одненька. Дома сознання впало, потеряла, сиділа, цибулю перебирала. Просиділа 10 часів і лежала без сознання. То мене сусіди побачили, дочка вирішила, що треба сюди мене. Під наглядом. Під наглядом. Лучшого я не придумаю. Колись тут було декілька відділень лікарні. Після її закриття торік облаштували хоспіс. Підйомник не працює вже 20 років. Вийшов термін експлуатації. Тож санітарки мусять носити хворих по сходах на руках або ж проситися у ліфт поліклініки, яка у цьому ж приміщенні. Та до поліклініки ще треба дійти, тим більше, що на вихідних вона зачинена. Хворих транспортуємо по пандусу поліклініки, далі через перехід і вже тоді хворі в хоспіс. Показати нам, як носять хворих, посоромилися, кажуть, то мука і для них, і для пацієнтів. Хворі є, які мають і велику вагу, для того потребується сила. А ви розумієте, що тут в основному жіночий контингент працює, санітарочки, і молоді дівчата, і поважні люди. От ми намагаємося бути милосердними для наших хворих, і тому всіма силами намагаємось. Крім ліфту, проблем у хоспісі чимало, каже головний лікар. Приміщенню понад півстоліття. Треба замінити тепломережу, поремонтувати систему пожежної безпеки. Тут вже взялися за санвузли, аби пристосувати їх для важкохворих. Зроблено так, що широкий вхід може каталка. Хворий підвозиться на каталочки до душу, є бойлер, зразу нагрівається. Лежачі хворі на каталках возяться сюди і їх миють. На відновлення підйомника треба майже 1,5 мільйона гривень. Та таких грошей хоспіс не має. І в обласній раді їх поки не шукатимуть. Кажуть, поки є нагальніші питання. Сьогодні у нас перша задача – перинатальний. Друга – це, відповідно, онкодиспансер переведення хоспісу номер 1, а там відділення хіміотерапії розширити. І плюс до того інфекційна лікарня. Про інфекційну лікарню теж згадували, що вона в жахливому стані. Коли у хоспісі запрацює ліфт, не береться обіцяти ніхто. Знайти мільйон для області – проблема. Тому персоналу, зібравши усі свої сили, й далі доведеться носити хворих на руках. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV».